Вітаю, шановні! Ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». За ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Владиславом Селезньовим. Я вітаю вас, пане Владиславе. Вітання вам, слава Україні! Героям слава! Пане Владиславе, слухайте, ну давайте почнемо з цього питання. Ось Роб Бауер, нове обличчя, я чути так перший раз за нього почув, а у нього така посада, слухайте, він голова військового комітету НАТО, якщо так я не помиляюся. І я от почув таку версію, що він приїхав на прохання там ось на форум, щоб якось підтримати чи ні. Цікава ваша думка, слухайте, навіщо він приїжджав? І розповідав, що потрібно нам. Давайте так, я ще ремарочку перед вашою відповіддю. Зроблю, що там він розповідав, що потрібно, що там також вірити в те, що прапор Швеції буде майорити не один, і буде і наш майорити. Хоча, ну добре, якщо так, що дядько в це вірить. Слухайте, і про мобілізацію, і все таке інше. Навіщо він приїжджав, слухайте? Щоб нам оцю маячню оцю наліпити? Чи що? Почнемо з компетенції. Адмірал Роб Бауер є старшим військовим керівником у складі НАТО. Він є найвищим за статусом саме військовим в системі Північно-Атлантичного альянсу. До речі, його попередник Петер Павел є нині президентом Чехії і чимало допомагає нам, зокрема, в отриманні артилерійських боєприпасів для забезпечення поточних потреб українського війська. На відміну від політичних діячів в Північно-Атлантичному альянсі, військовий там абсолютно раціональний і абсолютно прагматичний, коли займається своїми буденними справами. І візит натівського адмірала до нашої країни не випадковий. Я думаю, що йде оцінка ситуації і пошук шляхів стабілізації цієї самої ситуації. Бо насправді ми досить часто чуємо в рамках дипломатичних заяв те, що Україна знаходиться на такому перехресті і зовсім не достеменно невідомо, куди і по якому шляху рушить той процес в рамках російсько-української війни. Чи Україна може рушити шляхом катастрофічних змін та втрат територій, чи ситуація все ж таки буде стабілізована вздовж тієї самої лінії фронту, і Україна отримує змогу накопичувати стратегічні ресурси. Останнім часом, буквально за минулу добу, Кремль відзначився багатьма алармійськими заявами, в яких вже не приховує, що СВО – це справжня війна, так само, як він і не приховує своїх планів. Ми з вами неодноразово говорили, що Путін має тим, щоб знищити Україну як держава, а українців як складову спільноту народів світу. Уже фактично всі маски зняті, і ми маємо розуміти, що у нас немає іншого шляху, ніж зі зброєю в руках нищити того самого ворога, який приперся на нашу землю. Бо інакше ми втратимо все. В першу чергу свою землю, своє життя, все те, що нам було таке рідне та знайоме до подій навіть не лютого 22-го року, а лютого 2014 року. Слухайте, ну а заяви про прапор, майорить, це що це таке? Це морковка? Це певне, так. Це певною мірою морковка. Я думаю, що заяви, які стали відомими широкому загалу, вони такі фон. Багато чого відбувалося без телевізійних камер, без репортерів, і саме там йшла абсолютно раціональна розмова. Звісно, що я не маю доступу до цієї розмови, але ті процеси, які відбуваються в рамках військово-технічного співробітництва з нашими країнами-донорами, вони можуть дозволити створити чи оприлюднити певні висновки. Ну, по-перше, чим далі, тим більше саме Європа перебирає на себе повноваження донора, які забезпечують поточні потреби українських військ. І це не благодійність. Бо ми сплачуємо надзвичайно високу ціну для того, щоб забезпечити безпечний простір не лише на тих територіях України, які є підконтрольні українському уряду, а й фактично забезпечуємо безпеку європейського фронту, тобто східного флангу Північно-Атлантичного альянсу. Бо поки Путін не вирішить свої геополітичні плани по Україні, він точно не знайде ресурс для того, щоб атакувати країни Балтії чи Скандинавії, чи на реалізувати план такого відродження СРСР 2.0. А я нагадаю нашу аудиторію. В ті часи Східна Європа була повністю під контролем Москви. І навіть східна частина нині об'єднаної Німеччини зі столицею Берлін так само знаходилась під контролем Москви.
Тут я згоден, але якраз хотів наступне питання вам задати. Тут новини почали з'являтися. Ну, по-перше, слухайте, що там, що Китай нарощує ядерний потенціал небувалої кількості більше, ніж там в період після Другої світової і всю цю іншу історію. А по-друге, слухайте, такі новини почали з'являтися, що на Балканах Путін може там знову роздмухати всю цю історію і туди полізти. З іншого боку, побачив я, що Шойгу дві нові армії вже анонсував. Ну, от, анонсував. Я не знаю, чи для цього, навряд чи для Балкан, чи то от, люди переймаються, чи то для наших кордонів Сумщини, Чернігівщини, ось Київщини, чи то Сувалки. Що ви думаєте, мені цікаво, слухайте, Балкани чи Сувалки? Що перше спалахне? Я думаю, що варто цю історію розглядати з абсолютно прагматичних позицій. Що є нинішній сучасній війні? Це в першу чергу війни ресурсів. В який спосіб забезпечити сталу логістику для реалізації тих чи інших військових кампаній, наприклад, на Балканах? Жодних варіантів для російської армії немає. Пролив Босфора та Данели зачинені. Кругаля навколо Європи возити відповідні вантажі, які території використовувати. Ну, найбільш радо сприймають путінський режим, наприклад, на території однієї лише Балканської КС. Йдеться про Боснію та Герцеговіну, яка може стати виховати таким такою транзитною державою. Але бачимо, що буквально вчора з'явилася заява Єврокомісії про те, що починається процес щодо приєднання Боснії та Герцеговіни до Європейського Союзу. Я думаю, що це такий ход на випередження для того, щоб російські емісари не почали просувати порядок денний на території цієї країни, які абсолютно вигідні Москві. А отже, попереду чекають нас певні серйозні зрушення, і я думаю, що ці зрушення будуть відбуватися не на території балканських країн, бо той же президент Сербії пан Вучич є абсолютно раціональним персонажем. Кілька років тому назад мені доводилось бувати транзитом в Сербії, і я бачив, які неймовірно рівні фінансові вкладення здійснюються в інфраструктуру цієї країни, будуються автобани, будуються певні підприємства, тобто Європа вкладає гроші. Чи готова Москва вкладати в таких обсягах гроші в цю балканську країну? Відповідь очевидно ні, бо Москва зараз і свої фінансові статки вкладає в війну. Наймасштабнішу війну з часів Другої світової війни на європейському континенті. Що стосується можливостей атаки в районі Сувалків, то тут ми маємо розуміти таке. Зараз Росія знаходиться на етапі формування тих самих ударних угрупувань. Звісно, ми зараз знаємо під назвою Московський та Ленінградський воєнна кодра, але їм потрібен час. Причому час може сягати рівня 4-5, може навіть і 6 років. Тому я думав, півроку, рік. Ні. У жодному випадку це не може бути статися так швидко, тому що триває активний етап так званої спеціальної. А що? Ну почекайте, ну це Російська Федерація. Давайте так, я вам підкажу. І так, що там, придумуємо якусь ситуацію, оголошуємо в декількох областях червоний рівень, перекриваємо блокпостами, заганяємо всіх до лав нової якоїсь армії, видаємо їм трьохлінійки і гонимо туди. Визволяти, захищати, допомагати якомусь новому новій пухлині утворенню там десь у Литві чи литовській народній, чи що. Що такого не може бути? Російський експерт Юрій Федоров каже, що для того, щоб повністю забезпечити особовим складом ці два військових округи, потрібно додатково російській армії 200 тисяч штуків. Звісно, цю акцію можна реалізувати протягом там місяця, можливо, двох. Але їх треба чомусь навчити. І ключове, у росіян критично не вистачає сучасної зброї, а також командирів, фахівців відповідних вузькоспеціалізованих напрямків, для того, щоб це військо було не просто якимось там ополченням, а щоб воно було ефективним та дієвим. Російській оборонці потрібно насправді кілька років для того, щоб відновити втрачені ресурси під час російсько-українського протистояння, побудувати нові танки, нові артилерійські системи, забезпечити все це відповідною кількістю боєприпасів. Тому я думаю, що німецькі експерти і німецькі політичні та державні діячі, коли говорять, що 6 років, вони мають рацію. Можливо, це може статися
дещо скоріше. Але є чудовий приклад. Росіяни там формують чергову свою армію, здається, вона 44-та називається. Причому вони планують її в основному комплектувати за рахунок добровольців з країн Африки та Близького Сходу, щоб потім відправляти їх, ну, знову ж таки, в ті самі місні штурми. Що воно з того вийде, будемо бачити. Але ж терміни, які визначає той самий Шайгу для створення та відповідно приведення до бойового ладу цієї 44-ї армії, Шайгу визначає кінець травня. До кінця травня залишилось буквально 2,5 місяця. Отже, ми побачимо, чи встигне не лише сформуватися та сама армія, а й повністю, чи там на визначеному рівні, який дозволяє нам ефективно виконувати бойові завдання, забезпечитись озброєнням, військовою технікою, боєприпасами до того озброєння. Згадаємо історію зі створенням 3-го армійського корпусу. І початку росіяни планували створити щонайменше 4 корпуси, ну, по кількості округів, які на той момент існували. Тобто кожен військовий округ мав би сформувати свій корпус. В результаті вони спромоглися сформувати замість 4 армійських корпусів лише один, і він так само, не будучи повністю боєготовим, був відправлений на поле бою. І здається, що там, ну, щонайменше не один раз змінився повністю особовий склад піхотного рівня, бо попередники втратили своє життя в тих самих бездарних, незграбних, ясних штурмах на позиції українських оборонців. Ну, окей, окей. Логіка зрозуміла. Побачимо, що оберуть росіяни. Вони ж обирають найгірші варіанти. Вони йдуть по найгірших сценаріях, тому побачимо. Слухайте, Буданов Кирило тут зробив заяву, що всі, хто хоче, купують ці комерційні супутники, знімки, ось і РФ може це робити, і ми це робимо. І там я почали, це так, щоб уникнути спекуляції, таке питання, там одразу почалися, ай-яй-яй, ми ж купили супутник, там притула, що, а де супутник, що вкрали, всі гроші, чому, навіщо нам купляти, якщо у нас свій, таке інше. Ну, слухайте, давайте трохи пояснимо телеглядачам, що одного супутника замало для космічної розвідки. Мало. А що стосується того самого Притуловського супутника, як то кажуть, а щастя любить тишину. Він продовжує свою роботу. Наша розвідка вчасно отримує певні відомості, які дозволяють планувати певні спеціальні, в тому числі, операції не лише на тимчасово окупованих територіях нашої країни, а й на європейській частині Російської Федерації, бо інформація верифікована, інформація оперативна, і це чудово новина. Нас так само в плані розвідувальної інформації підтримують на і наші західні партнери, ну і комерційні установи, знову ж таки, бізнес понад усе. Їм абсолютно байдуже, кому вони передають ті саме супутникові знімки. Треба віддати належне, що у комерційних організацій та установ більш якісні в роздільному плані знімки, а відповідно вони дають більшу можливість. Росіяни мають гроші, вони це покупають, і навряд чи в найближчій перспективі буде створено відповідний санкційний механізм, який не буде дозволяти росіянам мати оперативну та верифіковану інформацію. Бо, як бачимо, санкційна політика має свої вади, і через треті країни світу Росія і досі отримує ключові критичного рівня компоненти, які дозволяють їм клепати ті самі ракети далекобійні та високоточні, виготовляти інше устаткування та озброєння з високим рівнем саме елементної бази. А отже, тут ми маємо бути свідомими того, що не варто дорікати всім і вся. Звісно, що є на чому перепрацювати і ті самі комісії, яку очолює наш Андрій Єрмак, а також пан Макфол, але вона не є досконала, ця комісія, і відповідно певні можливості російські емісари шукають постійно, нишпорячи по всьому світу, шукаючи саме те, що потрібно тут і зараз для російської оборонної промисловості, для російської армії. І вони це знайдуть, бо Росія має гроші. А гроші вона має, тому що це весь світ, в тому числі і його цивілізована частина, продовжує закуповувати за різними схемами російські енергоресурси. А це значить, що валютне надходження в російський бюджет поступають регулярно. От за гроші ви згадали, що вони мають силу. Тільки на підтвердження ваших слів Financial Times пише, що американці просять Україну більше не вдавати ударів по нафтопереробній промисловості Російської Федерації, бо це спричинить підвищення цін на нафту і нафтопродукти.
Я не можу цього. Я можу зрозуміти Financial Times, бо вони про гроші пишуть. Ну, слухайте, ну, але як українець, як людина, яка живе тут посеред війни, я цього не розумію. Що значить підвищити ціни? Та хай горять всі ціни в аду. Хай відбувається, що хоче. У нас діти вмирають кожного дня. Сьогодні поприлітало, то всюди, де можна, прилетіло. І на Хмельницькому, і звичайні будинки. Люди, діти, старі, молоді. Які ціни на нафту? Аля-улю. Привіт, хлопці. Місце сидіння визначає погляд на проблему. І, звичайно, ділкам з Уолл-стріт абсолютно байдуше на цивільних людей, які загинули на Хмельниччині. Що ви думаєте, Сирський дослухається до Financial Times? Чи до нього надійде? Я не думаю, що Сирський, Малюк чи Буданов будуть настільки прискіпливі в цих питаннях, щоб звітувати відразу, тільки відповідні вказівки будуть оприлюднені через Financial Times. Бо наші військово-посадові особи мають безпосередні комунікації зі своїми західними візаві, і вони мають дуже серйозний аргумент. Мені здається, що за підсумками 20-го Рамштайна Ллойд Остін, американський міністр оборони, мав досить такий блідий вигляд, бо йому доводилось пояснювати, зокрема, своїм європейським партнерам, чому рівень військово-технічної допомоги від уряду Сполучених Штатів Америки настільки просів, і перспективи відновлення... А чому? Як він пояснив? Я не був присутній на цьому саміті, а за його підсумки, ну, що на менше в публічній складові про це не йшлося. Були якісь там пусто порожні заяви про безумовну підтримку всіх і вся діяльність українського війська, але як то про це каже наш міністр оборони Ростам Умеров, навіть законтрактовані та публічно оприлюднені обіцянки щодо поставок озброєння та військової техніки насправді реалізовуються в кращому випадку на 50%. Там ми маємо розуміти, що західні партнери – це круто, вони поважні дядьки, але не завжди їх заяви утотожнюються з реальними кроками. Тобто далі і далі нам треба шукати можливості для збільшення власного виробництва, зокрема зброї, боєприпасів до тієї зброї, бо сподіватися суто і виключно на наших західних партнерів, мабуть, не варто. Хоча тенденція, безумовно, є, вони дуже такі красномовні. Європа дедалі більше перебирає на себе повноваження щодо поставок військово-технічної допомоги, а Америка починає пасти задніх, бо я не вірю, що лише через непоступливу позицію спікера американського конгресу пана Джонсона цей процес не рушає з мертвої точки. Я думаю, що це така собі певна політична гра, і в цій ситуації той самий Джонсон відіграє роль такого собі цапа відбуваєва. На нього всі ці шишки, але питання має більш глибинну проблематику. І я, до прикладу, вважаю, що незважаючи на заяву того самого пана Салівана, радника президента США з національної безпеки, мовляв, транш 60 мільярдів Україна отримала, я маю сумніви і досить скептичне сприйняття такого рівня повідомлень. Так, бо я також втомився від цих загальних гасел. Це ми віримо в Україну, ви вірте в Сполучені Штати, все буде добре, я поїхав додому, бувайте. Ну, буває, що. Нам потрібно, ще раз, нам потрібно орієнтуватися ось на Ізраїль, робити свою справу і в якийсь момент про щось оголосити цьому світу і нашому сусіду. Також, щоб він також розумів, чим закінчиться, як нам. Нам, слухайте, нам погрожують там періодично, ми ж чуємо, що якщо Росія програє чи щось там, ми застосуємо, натиснемо. Слухайте, ну в цю гру можна і грати удвох, я вам так скажу. Ми також, якщо будемо відчувати таку ось історію, також можемо про таке, ну як мінімум, говорити. Можемо? Можемо, нам ніхто про це не заборонить і все. Ну давайте от у цю будемо гру грати. Рухаємось далі. Ще трохи додам, що про Рамштайн, пана Умерова, я почув, як коли він виходив. Про мої улюблені коаліції, він згадав, їх стало ще більше. Це добре, але хочеться, щоб воно якось побачило це фронт, що відбувається. Слухайте,
Давайте трохи про ці, про РДК. У нас є відео, але ми не будемо його ставити. Я вам розповім коротенько. Що, ну, вона налякала вся ця історія. І про неї активно говорять, там все, там вони не можуть про це не говорити. І що, і там тут таке, дивіться, питання таке, от це воно пов'язане з сірі зони, от з нашого боку, з іншого боку. І от мені цікаво, слухайте, а які міста на привидів, я маю на увазі російські міста на привидів, міста-привиди, як то кажуть, можуть перетворитися найближчим часом? А, тут дуже важливо зазначити таке. Бійці цих добровольчих загонів щоразу, звертаючись до російської спільноти, наполягають на тому, щоб вони покидали свої домі, виїжджали в більш безпечні регіони, де не вирують бойові дії. Бо на відміну від російського уряду, якому абсолютно байдуже на супутні втрати, коли вони починають готити свої артилерії та кидати свої фугасні авіабомби на Грайворон, на Козінку, інші населені пункти на території Курської та Білгородської областей, бійцям добровольчих загонів болісно розуміти, що внаслідок невибіркового артилерійського вогню та скидання фугасних авіабомб будуть гинути цивільні мешканці. Майно, то справа безумовно болюча, але майно можна відновити, відбудувати. Життя воно безцінне, і його неможливо повернути, якщо людина його втрачає. А отже, за таких умов перетворення на міста, містечка, селища привиди, я думаю, що в перспективі на території російського прикордоння таких привидів буде чимало, бо бійці цих добровольчих загонів зараз відновлюються, поповнюють запаси і знову будуть нагадувати російському народонаселенню, що збройний спротив путінського режиму цілком імовірний і він є дуже ефективним. Я думаю, що ці дві ракетні атаки, які відбулись це минулої та позаминулої ночі, це така собі нервова реакція Володимира Путіна та його оточення на діяльність, асиметрична діяльність українських сил оборони, що пов'язана з дроновими атаками на об'єкти НПЗ Російської Федерації, ну і відповідно на діяльність тих самих добровольчих рухів та загонів, які певною мірою забруднили ідеальну картинку путінських виборів. Бо щоб там він не розповідав на широкий загал, настрої вони йому суттєво так поплюжили, і це очевидно. Бо Путін за ці 24 роки панування свято повірив в те, що він є месія. Месія абсолютно такий собі падішах на території фактично азійської країни, а тут виявляється, що спротив є, спротив збройний, і спротив досить ефективний. 26 тисяч російських вояків, які дислокуються на території Брянської, Курської та Білгородської областей, протягом тижня нічого не мали зробити з тим самим пошуково-рейдовим діям, які реалізовували бійці РДК, Легіону Свободи Росії та Сибірського батальйону. Ну, вони там розповідають про повномасштабне вторгнення вже. Ви розумієте, яке повномасштабне? Вони ще повномасштабних вторгнень вони ще не бачили. Не знаю, що там їх чекає, чи вторгнення. Я хочу, щоб їх чекав, знаєте, такий от сценарій Афганістану. От щоб Сполучені Штати почали вкладати окремі кошти, окремий бюджет. От суто от в цю історію російську. І десь там з кордонів все почало, щоб там почалося. І туди глибше. Не буде такого от, такої історії? Корупція, брехня, статистика, вона веде до того ж самого результату, який отримали американці в Афганістані. Бачив в відкритих джерелах відомості, що за 20 років перебування в Афганістані Америка витратила на всі ці процеси близько 2 трильйонів доларів. А потім, коли американські війська пішли, свято вірячи в те, що вони підготували навчену, підготовлену, особисто забезпечену афганську армію, та афганська армія повтікала навіть не протягом кількох днів, кількох годин. І очевидно, що ключовим тригером цих процесів була тотальна афганська корупція. Так ви почекайте, от я маю на увазі, тут не обов'язково це буде Курська область. От ви згадали, да, прийшли таліби. Ну, давайте так. Там така велика кількість техніки у цій мобільної. Ну, так, це може не РСЗО, да? Може там не якісь великі ракети, але багато військової техніки полишилося. Прийшли таліби. Ніхто не заважає талібам просуватися з того боку.
з того боку, отак заходити. Я не знаю, чи буде ця історія. Десь ми рік з вами про це чи півтора говорили, що там чекали, коли там щось пересохне, і таліби могли піти. Але потім їх задобрили, я пам'ятаю, дозволили траву міняти на ці на раки, на бензин, чи на то паливо, чи ще на гроші, і таки, отаку іншу історію. Але я думаю, що це один з... ЦРУ полюбляє таку історію робити. Почекаємо. Я думаю, тобто не обов'язково, ще раз кажу, це буде РДК. Не потрібно ЦРУ іноді такі несподіванки і сюрпризи показує людям, що всі такі ой-ой-ой. Кажуть, давайте наостанок тільки поговоримо. Слухайте, оця новина про там ФАБи 3000 чи що, там я побачив. І от таке питання, слухайте, яка глибина смуги ураження нашої території спільної з РФ на кордоні? Тобто, ну це до чого питання? Слухайте, давайте так, це для телеглядачів, які все ж таки може знаходитися, ще проживають на спільних кордонах і думають, що якось воно через два роки там може їх омине, ця історія і таке інше. Мені здається, що не омине там після цієї новини про 3000 тонн каби і оця вся історія. Що тут ви можете сказати про зону ураження? Кому небезпечно, кому вже виїжджати потрібно і думати, де жити? Я думаю, що не просто так. Представники Сумської військово-цивільної адміністрації на чолі з генералом Артюхом постійно та наполегливо закликають мешканців українського прикордоння на Сумщині виїжджати чим далі, в більш безпечні регіони. Бо Путін вже оприлюднив свою тактику випаленої землі, він її називає санітарна зона, і він декларує, що ця ширина цієї зони має складати радіус застосування деяких західних зразків озброєння та військової техніки, що перебувають у лавах українського війська. Зараз росіяни мають можливість використовувати свої міномети та артилерійські системи, тобто наше прикордоння на глибину 15-20 кілометрів знаходиться в зоні ризику. Ворог дедалі частіше починає використовувати керовані авіаційні бомби, наносячи удари, бомбові удари по території нашої країни. Ті каби спроможні здавати відстані 40 до 60 кілометрів, тобто зона розширюється. Якщо ж ворог почне більш активно використовувати інші типи озброєння, зокрема ракетного озброєння, то відповідно і площа тієї самої так званої санітарної зони може зростати. І тут є на чому працювати, зокрема, українським силам оборони, шукаючи шляхи протидії. Що робити? Американський експерт Том Купер вважає, що не зовсім раціонально нині українські сили оборони використовують наявні у них дрони камікадзе, поцілюючи ними по об'єктах енергетичного комплексу Російської Федерації. І він має певну рацію, бо говорить таке. Краще, можливо, знищити ворожі літаки, які знаходяться на летовищах, щоб вони ніколи не здійнялися в небо і не принесли ті самі каби на нашу землю, ніж гатити по нафтопереробному заводу. Оцінка досить раціональна, але ж які рішення будуть ухвалювати наші очільники спецслужб, це залежить від них, і ми, в принципі, будемо бачити, чи будуть продовжуватися дронові атаки на об'єкти нафтопереробного комплексу Росії, чи буде прилітати, як то сталося днями, на території військового летовища Енгельса, ну, равно як і на інші військові летовища, бо це насправді важливо. Чим більше втрат зазнає російська армія, тим більш безпечний буде простір на території нашої країни через те, що ворога буде бракувати ресурсів для ведення агресивної війни. Єдине, що наостанок я додам, і позитивно ось цієї новини про Financial Times, як мінімум, ну слухайте, ну воно ефективно. Воно працює, якщо вже Financial Times заговорила про гроші. Я розумію, що це вже вийшло за рамки піар-акції якоїсь там передвиборчої цієї галасанини. Тобто вся історія працює. Дуже дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі. І слава Україні! Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube-канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.